Шалом, ніхао, добрий день. Сьогодні світ відзначає День вітань. Ідея свята виникла в 1973 році, коли у світі точилося декілька масштабних конфліктів. Це свято запропонували відзначати два брати – Брайан і Майкл Маккомаки. На піку холодної війни вони, як і інші люди, відчували напруженість, яка панувала тоді між двома ядерними державами – Америкою та Росією. Протестуючи, вони склали листи з щирими вітаннями та відправили їх у різні кінці світу. Просили одержувачів просто привітати ще кого-небудь у такий спосіб. Сьогодні, через майже півстоліття, свято актуальне, тож ми вирушили вулицями Дніпра, аби дізнатися, кому хочуть адресувати привіт дніпряни та гості міста. Передала привіт своїй бабусі і своїй сестрі. Давно їх не бачила, сумую за ними і тому передала б їм вітання. Я хочу передати привіт всьому Мар'їнському району Донецької області, а саме село Єлизаветівка, де живуть мої рідні і близькі. Бажаю, щоб швидше закінчилась війна, і я вернувся туди і убирав там, а не в Дніпрі. Я би хотів передати привіт своїм батькам, тому що я не місцевий, я сам з Кривого Рогу. Я хочу побажати їм здоров'я, щастя, ну і миру, миру, тому що зараз це нам необхідно усім. Єдині люди, кому ми по дефолту передаємо вітання, це військовим, бо завдяки їм ми ходимо по цим вулицям. Правнукам в Ізраїль, город Бат-Ям, я передаю привіт від їх діда. Своїй мамі, тому що вона найближчий для мене чоловік. Мамі і сину, які зараз знаходяться в Ужгороді, далеко від мене, із ракет. Я передала привіт нашим солдатам, які воюють, щоб їм було легше, щоб скоріше закінчилась війна. Хай їм передаємо їм привіт. Всім, хто з Бахмута, всім своїм родичам, всім своїм, хто проживає в Бахмуті, хто там остався, всім величезний привіт. Нехай мужаються, кріпчають і ждуть повернення нас додому. Сестрі своїй в Рігу. Всім Михайлам здоров'я. Бажаю в цей святковий день, який відзначається День Михайла. Дочерям своїм, друзям, ну і що, кому би ще, і нашим захисникам. Я би передала привіт всім своїм однокласникам. Вони замечательні просто, я їх дуже всіх люблю. І хотіла би бачити їх у себе в гостях. Всім, хто мене знає, всім привіт. Всім нашим українцям вітаю всіх. І зі святом сьогодні, і наших десантників. Всіх вітаю, обіймаю і серце дарю. Я хотів би передати привіт всім, хто зараз на лінії фронту захищає нашу родину, захищає нас, щоб вони були живі і здорові. І скоріше, щоб прийшла побіда. Бабушка, привіт. Папа і мама, привіт. Я хотів би, щоб ви поскоріше прийшли додому з роботи.